У середмісті столиці може завалитися будинок, де мешкає понад 500 людей. Ще влітку через аварію тепломережі біля багатоповерхівки зруйнувалася штольня. Відтоді ґрунтові та дощові води підмивали фундамент, і тепер будівля стоїть у небезпечній зоні зсуву. Що планують робити комунальники, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Ночью дом прямо вот живой, он прямо вот весь трещит. Юлія Вікторівна мешкає в цьому будинку вже понад 50 років. Розповідає, останнім часом навіть спати боїться. В стінах полопалась вся проводка, дуже багато трещин. За останні 2,5 місяці дом трещит дуже сильно. Навіть ночью слышно, як рвуться обої і треск. І така ситуація чи не в кожній квартирі цього будинку на 11 під'їздів. Вся стінка відходить. Вся в двох кімнатах відходить повністю стіна. Споруда просідає внаслідок літнього прориву штольні. Її колись створили, щоб дім, який стоїть на схилі, не підмивало. Після аварії біля будинку обвалився ґрунт і з'явилися величезні кратери, через які вся дощова вода затікала просто під фундамент. Довгих 9 місяців штольню комунальники не ремонтували. За эти 9 месяцев дом дал дополнительные трещины. Обещали нам прислать комиссию, чтобы с обходом по каждой квартире. 2 недели прошло, и комиссия не пришла. Мониторинг вообще дома должен был проводиться. Должны были по дому закрепить опознаки и мониторить их на протяжении года. Видите, никаких опознаков. После наблюдения этих маяков видна динаміка движення самого здання. Маячки поставили, а будинок не аварійний, стверджують керуючі компанії. Примітно, що ще 2014-го комісія постановила, споруда у незадовільному стані і фундамент потрібно зміцнити. І хоча такі роботи ніхто не проводив, стан будинку перетворився на задовільний. Для того, щоб визначити доцільність проведення робіт з укріплення фундаменту, треба провести інженерно-геологічні вишукування, інструментальне дослідження, тобто з'ясувати, чи рухається будинок. Він не визнаний аварійним, і на сьогоднішній день загрози життю, здоров'ю мешканців там немає. Нещодавно мешканців шокувала ще одна новина. За 30 метрів від їхнього будинку планують звести 3 високоповерхівки. Застройщик збирається построїти 3 24-этажних дома. Ми боїмося того моменту, да, коли почнеться будівництво, і наш дом буде їхати, або рухне, або з'їде. Тиждень ми намагалися зустрітися з представником Печерської райадміністрації, який відповідає за ЖКГ. Проте поспілкуватися з журналістами він так і не наважився. Тим часом ситуація щодня погіршується, а тріщини в стінах більшають. Тож у будь-який момент ця історія може закінчитися черговою трагедією. Магда Кривов'яз, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер.